Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкорупська. І сьогодні, у вівторок, ми підбиваємо підсумки року, а також, що нас очікує в наступному році в освіті. І, звісно, що сьогодні в нашій студії Велиховська Алла Борисівна, директор Департаменту освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації. Доброго дня вам, з наступаючим Новим роком. Дякую. І що нам готує наступний рік в освіті? Давайте так, спочатку ви говорили, що були присутні на парламентських слуханнях, так, нового закону про освіту. І сьогодні хотілося б почути, що, які будуть зміни, що буде відбуватися. І трошки підсумуємо минулий рік. Дякую, пані Марина, за таке питання. Дійсно, закон про освіту, всі освітяни очікують його прийняття. І, скажімо так, вже з 1 січня його повинна початися імплементація, тому сподіваємося, що в найближчі дні його буде прийнято. А цей даний закон про освіту, він цікавий саме тим, що його вже тричі відправляли на Доробку. доопрацювання. І це, я б сказала так, в першу чергу свідчить про те, наскільки є сьогодні у громадськості зацікавленість саме в прийнятті цього закону. Дуже багато пройшло обговорень. От останні парламентські слухання, які відбувалися 17 грудня, вони проходили в Верховній Раді, і дійсно з'їхалися представники департаментів освіти, представники громадськості, було дуже багато народних депутатів брали участь в його обговоренні, в обговоренні цього закону. І я думаю, що ті пропозиції, які були внесені, вони обов'язково їх буде враховано. Чому ви наголошуєте, що освітяни дуже чекають на прийняття цього закону? Що має так кардинально змінитися, або полегшитися, або взагалі інакше стати? Напевно, не полегшитися, а все ж таки нам потрібен інший підхід. Ми сьогодні багато говоримо про те, що не всі батьки задоволені освітою своїх дітей. Ви знаєте, що дипломи на всіх вишах у нас приймаються і визнаються в світі. Наші випускники не завжди можуть знайти роботу. І саме головне, ті знання, які учні формуємо ми в учнів в навчальних закладах, вони не завжди потім їх використовують. І все ж таки головне, це не наскільки великий багаж знань є у дитини, а наскільки вона спроможна після закінчення навчального закладу використовувати це для вирішення своїх звичайних от таких от життєвих проблем. Освіта впродовж цього життя, це повинно бути головним принципом сучасної освіти. І саме новий закон націлений на реалізацію саме цього принципу. Давайте так поступово відкривати, напевно, трошки завісу. Що буде змінено в середній освіті настільки кардинально, що освіта стане ліпшою? Прикладна така освіта, так, стане чи ні? Перше, хочу зразу сказати, що цей закон, який буде прийнято, він буде названий рамковим законом. Тобто до нього ще буде потім прийнято ряд певних підзаконів, які дозволять більш розширити нормативну базу даної галузі. Залишаються ті ж самі рівні навчання, це перший, другий, третій ступень. Перший ступень навчання, дуже багато було обговорення, чи 4, чи 5 років, тобто початкова школа, але все ж таки зупинилися на 4-річному навчанні в початковій школі. Зараз багато батьків просто зітхнуть з полегшення. Початкова школа 4 роки, і що саме головне, в цьому законі прописано, що дитина повинна навчатися за місцем проживання. Це означатиме, що в будь-якому селі, де є діти саме цього віку, вони будуть навчатися там. Тобто в кожному селі буде початкова школа. Це головний такий, головна відмінність. Окрім цього, ще та відмінність, яка вводиться в початкових класах, що вводиться нова форма навчання, яка називається домашня. Тобто ті батьки, які спроможні навчати свою дитину вдома, або вони можуть
забезпечити своїй дитині таке навчання, вони можуть не відвідувати навчальний заклад, а проходити навчання вдома. Це така інновація, да, але державну підсумкову атестацію вони повинні писати в навчальному закладі, тому що, незважаючи на те, за якою формою, чи за індивідуальною, чи це домашня форма, чи відвідувати навчальний заклад, повинен виконуватися державний стандарт, і всі діти повинні володівати саме тими знаннями, які необхідно, і формувати ті навички, які прописані в державному стандарті. Тобто виходить, якщо батьки мають можливість навчати дитину вдома, там індивідуально, так, так, наймати її вчителя, так, окремого, їм потрібно, щоб дитина потім просто складала... складала державну підсумкову атестацію, на підставі цього їй буде зарахована, визначена той рівень, на який вона володіває. Це стосується тільки початкової школи? Так, да, це стосується тільки початкової. А далі 5 років діти навчатимуться в середній ланці, тобто школи другого ступеня, і тут же є обов'язкове відвідування навчального закладу. Єдина форма на сьогодні, яка теж нова вводиться, це дистанційне навчання саме в середній освіті. Ну, це пов'язано з тим, що ви знаєте, у нас є вимушені переселенці, у нас є діти, які знаходяться на певний час, виїжджають за кордон. Тобто, незважаючи на це, вони дистанційно зможуть якийсь певний час навчатися на другому ступені навчання. Тобто, з 5 по 9 включно. Ну і старша школа, вона є виключно профільною вже, тобто буде класичний профіль і технологічний профіль, який і буде визначати подальший напрям навчання саме цієї дитини. І в залежності від напрямів розподіляються, які предмети будуть діти вивчати? Предмети вони всі будуть навчатися, але поглиблено вони будуть навчати предмети певного спрямування. І саме це і буде от напрям. Класичне, це означає, що дитина планує подальшому навчатися в класичному університеті. Якщо, наприклад, вона одразу ж визначила, що вона хоче бути інженером або економістом, або ще, то відповідний профіль обирають і навчаються протягом 3 років. Зразу хочу сказати, що навчання буде 12 років, так як це прийнято в Європі. Дитина повинна закінчувати це, ну, скажімо так, в певному віці. І все ж таки, я думаю, ви всі розумієте, 16-17 років в підлітковому віці – це дуже серйозний такий термін навчання, тому 12 років. Але, шановні батьки, хочу заспокоїти, 12 років будуть навчатися ті діти, які прийдуть до школи в 17-му році. Всі інші будуть навчатися ще 11 років. Тобто перший випуск за 12-річною терміном навчання у нас буде проходити в 29-му році. Ага. Виходить, що ті, хто йдуть в цьому в 16-му році, вони ще будуть навчатися 11 років, а вже 17-й рік піде так на 12-річну так освіту. Так, це зроблено, ви пам'ятаєте, що у нас вже ми переходили одного разу на 12-річний термін навчання, але не сталося, не судилося. Чому? Тому що не була підготовлена матеріальна база. Ви самі знаєте, що для того, щоб вчити предметам технічного спрямування, необхідно сучасне обладнання, сучасні аудиторії, необхідно підготовлені фахівці, прилади, вміння виконувати певні досліди. А от минулого разу це просто не було умов для того, щоб дійсно впроваджувати таке профільне зараз навчання. Зараз ми вже більше до цього готові? Так, ми більше до цього готові. По-перше, у нас є певний термін навчання, і можу сказати, що вже сьогодні наш уряд виділяє кошти саме для того, щоб в нашій області, також як і в усіх інших областях, були створені предметні кабінети. Угу. От цього року в вересні місяці на нашу область було виділено 3,5 мільйона гривень, саме для того, щоб ми могли закупити обладнання для кабінетів фізики, біології і хімії. У нас на сьогодні, от ми тільки зібрали звітні матеріали і направляємо їх в міністерство, у нас 4 кабінети фізики були куплені, обладнання для них, 5 кабінетів хімії і 4 кабінети біології. І на наступний рік 6,4 мільйона так само закладено для того, щоб можна було додатково устатковувати ці школи відповідним обладнанням. Угу. То робота йде. Поки ми ще не відійшли далеко від теми першачків, хотілося б, ну, не про цей закон, а взагалі загальне питання, яке цікавить багатьох батьків майбутніх першачків.
Що має знати і робити дитина, яка йде до першого класу ось зараз? Якщо дитинка відвідує дитячий садочок, то, повірте, вона вже підготовлена. Цих базових знань достатньо. Цих базових знань абсолютно достатньо. Тим більше, що психолог, який тестує дитину, він проводить такі дослідження саме для того, щоб потім визначитися, з ким дитині буде більш комфортно навчатися. От у нас батьки не завжди правильно сприймають це тестування або розмову з психологом, вважається, що це десь принижує дитину. Навпаки. Розподіляють деякі вважають. Ні, ви ж самі розумієте, що дитині в першу чергу повинно бути комфортно. Комфортно в навчальному закладі. Відповідно до цього, якщо там декілька класів на паралелі, підбирається отакий контингент. Деякі вважають, що це підбирається по статкам батьків, але це неправда. Дійсно, просто створюються такі класи, де дітки більш одного віку мають однакові інтереси, знаходяться по психотипу підходять. Знаходяться на певному рівні підготовки. Ви знаєте, що якщо приходить, наприклад, цілий клас дітей з навчального закладу, де була англійська мова, де були додаткові там хореографія, комп'ютер або ще щось, зрозуміло, що так цей колектив і намагається взяти одним класом, щоб вони йшли далі, тому що у них рівень значно вищий, ніж всі інші діти. Але період адаптації, вони проходять значно краще, тому що вони вже є колектив. Всі інші діти, коли приходять в такі класи збірні, то зрозуміло, що певний період йде на адаптацію. Ми всі через це пройшли, ми всі так навчалися. Щодо навичок письма, читання. Там певні ручку ставлять для того, щоб дитинка могла писати. Рахувати вони теж повинні в межах десятка. Далі перехід через десяток – це вже перший клас програми. Тому якщо навіть у вас дитина не підготовлена, то це не означає, що її хтось не візьме або… Чому я задаю таке питання, ставлю таке питання? Тому що від більшості батьків можна почути, що зараз хочуть, щоб до школи приходили першачки, повністю вміли читати, писати, а там тільки сіли і почали займатися по підручниках. Тому я і хочу, щоб… Ні, хочеться, щоб і гінні приходили якомога більше, але маємо те, що маємо, приходять діти, на якому рівні вони не були, підготовки, вони обов'язково будуть навчатися. І ви знаєте, іноді буває так, що дитина, яка, скажімо так, менше підготовлена, вона краще буде навчатися, тому що їй буде цікаво. Якщо дитина приходить, і основна маса дітей, які знаходяться в класі, вони на середньому рівні підготовки, то, безперечно, вчитель намагається більше підтягнути цих дітей, і діти краще підготовлені можуть втратити інтерес на якийсь певний час, і це може потім, скажімо так, вплинути. Негативно вплинути саме на процес навчання в подальшому. Дитині не цікаво. Дякую за відповідь. І ми повертаємося до парламентських слухань і до того закону, про який говорили. Що стосується вищої освіти і спеціальної освіти? Що буде мінятися? Вища освіта, ви знаєте, що вже прийнята. Закон про вищу освіту міняються, вводяться нові спеціальності. Це молодший бакалавр. Вузи у нас отримують більше автономії, вони сьогодні абсолютно незалежні. У них дана можливість самостійно обирати методику викладання, програми для викладання, академічна свобода у викладачів, достатньо фінансова незалежність сьогодні у вищих навчальних закладах. В той же час це накладає певні умови. Тобто, якщо були у нас раніше дотаційні вузи, тобто куди держава була змушена давати кошти на те, щоб його утримувати, сьогодні цього вже не буде. Ці вузи самостійно будуть змушені проводити так звану оптимізацію. Тобто, якщо немає попиту на студентів, у студентів, скажімо, на цей виш, значить, рано чи пізно його буде закрито. Далі. У вищих навчальних закладах дещо знизилася кількість бюджетних місць. Хай це не лякає наших батьків, тому що в першу чергу діти повинні приходити на навчання, і якщо вони, кажемо так, переможці у Малій академії наук, якщо вони мають певні призові місця, певні досягнення на предметних олімпіадах, то ці діти обов'язково будуть навчатися на бюджеті. Безперечно, необхідно здати
зовнішнє незалежне оцінювання, да, і за визначеним рівнем ці діти будуть мати певні привілеї і вони підуть на навчання. Тепер от що хочу сказати ще. Кількість бюджетних місць буде визначатися замовленням, перспективним замовленням на дану спеціальність. Тобто, у держави. У держави, да, якщо через 6 років таких фахівців потрібна там певна кількість, значить от орієнтовна така кількість на сьогодні бюджетних місць і буде. Тому в залежності, зрозуміло, що якщо це економічна спеціальність, є дуже багато у нас сьогодні, людей просто стоїть на біржі і не можуть влаштуватися на роботу, то, напевно, немає сенсу ще далі давати такі бюджетні місця. Тобто держава не буде витрачати зайві кошти на непотрібні спеціальності. Так. Це зрозуміло. І що стосується, хотілося б задати питання, в законі, останнім часом ми дуже часто говорили про інклюзивне навчання. Так. І чи якось обговорюється навчання дітей з особливими потребами в тому законі, який слухався? Так, дуже велика частина цього закону присвячена саме навчанню дітей з певними особливими проблемами. Ми сьогодні не кажемо інваліди, ми кажемо люди з інвалідністю, діти з інвалідністю. Тобто, в першу чергу, це особистість, і вже потім йдуть її потреби. Такі діти, безперечно, повинні навчатися в звичайних навчальних класах. Вони не повинні бути ізольовані від суспільства, вони повинні бути імплементовані і жити як звичайні люди в цьому суспільстві. Про важливість цього свідчить той факт, що саме цьому саме цієї проблемі було присвячено виступ Марини Порошенко, дружини президента України, яка розказувала про потребу цих дітей, про необхідність імплементувати їх в суспільство. І вона привела з собою дівчинку Ангеліну, випускницю інтернату, спочатку дитячого будинку, потім інтернату. Дитина, яка має інвалідність, і от вона розказувала про ті проблеми, з якими стикається ця дитина. Вона не може навчатися там, де вона хоче, тому що якщо вона хоче, то от приклад був, вона хоче вчитися сценарному мистецтву, тобто стати сценаристом, але у неї є інвалідність, одна нога і пальці, які зрослися на руках, але їй 2 роки треба відвідувати хореографію. І от саме через те її документи навіть не приймають, да, навіть не приймають, навіть не розглядають. Тобто сценаристом вона з однією ногою і з-за цього стати не може. Зрозуміло. Як на сьогодні, я перепрошую, як на сьогодні на Миколаївщині навчаються діти такі? Таким дітям у нас приділяється особлива увага. Я не можу поки сказати, що абсолютно всі діти у нас навчаються в навчальних закладах. В той же час ми стежимо за цим, у нас є третій спеціальний інтернат, де зібрано цілий клас таких дітей, які навчаються разом зі звичайними учнями. Більшість цих дітей знаходиться на візочках. Для них створюються певні умови, найнято асистенти, які постійно знаходяться з цими дітьми. Ну і зараз ми працюємо саме над тим, щоб допомогти, там треба ліфт зробити цим дітям, щоб вони могли спокійно підніматися на другий поверх. Дуже часто, знаєте, що діє програма «Безбар'єрна Миколаївщина», у нас створюються пантуси для того, щоб такі діти могли відвідувати навчальні заклади. Ну і у них є певні підручники, те, що вони активно сьогодні закуповуються державою, поступають до навчальних закладів, там і шрифт Брайля, це кохлеарні імплантанти для дітей, які мають певні вади слуху. І от таким чином ми намагаємось зробити всі умови для того, щоб ці діточки навчалися так, як звичайні діти. Взагалі, ці діти зараз більше з'являються на людях, так? Так, так. Вони більше впроваджуються їх спілкування в суспільстві. І коли спілкуєшся з цими дітьми, розумієш, що варто вкласти багато коштів в те, щоб вони могли відвідувати ті самі школи. І наскільки передбачено, наприклад, на кожну дитину, коли дитина навчається на інклюзивному навчанні, то поруч з такою дитиною має бути вихователь, так? Асистент. Асистент. Так.
Наскільки сьогодні школи готові надати таких асистентів і як це впроваджується у нас? Це передбачено в новому законі. Діти, які мають навчатися на інклюзивному навчанні, на них буде освітня субвенція дещо збільшена. Вона значно більше буде, ніж для дітей от, з звичайними потребами. Саме там і буде закладено додаткові кошти для того, щоб в школі можна було створювати умови для цих дітей. Так як в Європі, у них субвенція йде практично втричі більше, ніж на звичайних дітей. Тому заклади вони б'ються між собою, щоб ці діти відвідували саме цей заклад, тому що це додаткові кошти і можливість, ще додаткові проекти, гранти на такі школи йдуть. І дійсно для шкіл це, скажімо, вигідно. Ну і саме головне, я би ще ж сказала, про що ми не завжди думаємо, але для, скажімо так, звичайних дітей теж дуже важливо, щоб такі діти знаходилися поруч. Це толерантне ставлення, це вміння співчувати їм, допомагати. І в той же час бачити, що це така ж сама людина, ну, у когось руде волосся, у когось біляве. Ну, а це дитина, да, просто має певні такі вади, вона відрізняється з одного боку фізично, і, з іншого боку. І, напевно, цінити те, що в тебе все нормально. Так, так. Цінувати, і користуватися тим, що тобі дано. І допомагати тим, кого, ну, скажімо, доля десь обділила. Хоча, ви знаєте, ці діти, вони надзвичайно, більшість з них талановита. Да, ці діти не можуть писати, але вже, як показала практика, дайте цій дитині планшет, і вона навчається не, ані трохи не гірше, ніж всі інші діти. От особливо ті діти, які мають церебральний параліч, вони не можуть самі писати, але на комп'ютерах вони прекрасно працюють. І творчо вони досить так, розвинені. Так, інтелект у таких дітей не страждає взагалі, вони засвоюють дуже серйозні спеціальності, серед них багато програмістів, які, ну, можуть утримувати родину і вести нормальне життя, таке, як і всі інші. І саме головне, у них з'являються друзі. І вони в соціумі, і їм так, добре. Так. І дякую за таку інформацію і відповідь на питання. А все ж таки, ми наприкінці цього року, так, це ми говорили весь час про майбутнє, те, що планується, те, чого ви чекаєте. Але підсумки року, з чим ми прийшли до кінця 2015-го, на що хотілося б звернути увагу? Звернути увагу хотілося б на те, що в нас попереду прекрасні свята, Новий рік, ми завжди очікуємо. Особливо дітлахи у нас пройшли зараз губернаторські ялинки, як ми їх називаємо. Було дуже багато дітлахів, ну, закуплено тільки департаментом освіти за сприянням обласної державної адміністрації 6 тисяч подарунків для дітей, ну, з інтернатних закладів, малозабезпечених, дітей вимушених переселенців, тих дітей, у яких батьки знаходяться в АТО, для них проводилися спеціальні, скажімо так, ялинки. А взагалі 40 тисяч дітей по Миколаївщині було охоплено от такими от новорічними святами. Зрозуміло, що в кожному класі, в кожній школі, в кожному дитячому садочку, інтернаті обов'язково проходили свята. Що сьогодні бажають діти? Ви знаєте, кого не запитає з дітей, в першу чергу вони бажають миру. Миру нам всім. А вже потім якісь інші бажання. І оце те, що відрізняє сучасних дітей. Миру, здоров'я, щастя, злагоди, виконання всіх наших побажань. Ну і, напевно, нам, дорослим, я б хотіла побажати все ж таки знаходити той позитив, який йде поруч з нами. Ми іноді зациклюємося. Перше погано, друге погано, але у нас є головне, є наші діти, наше майбутнє. Дякую вам за такий позитивний фінал нашого ефіру. Я нагадую, що з нами була Алла Борисівна Веліховська, директор департаменту освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації. Вам здоров'я міцного, наснаги у вашій роботі і всім педагогам нашої Миколаївщини, тому що вашими руками будується майбутнє нашої України, нашої області, і те, що закладають наших дітей педагоги, те ми отримуємо надалі. Тому здоров'я вам. Дякую. Нашим глядачам здоров'я. Я думаю, що якщо стільки діточок на Миколаївщині попросили, головне, щоб це був мир, то він обов'язково буде і в сім'ях, і в серцях, і взагалі в нашій Україні. До побачення, до зустрічі у новому році.